Аудіокнига українською повністю «Давай обміняємося чоловіками». Авторка Рада Лія. Розділ 1. За вікном вже сіріє. Місто поступово накриває тінь, яка проникає і на кухню моєї квартири. Навпроти мене за столом сидить сусідка Таня. Її лице вже також сховане тінню. Так що важко розібрати вираз обличчя. Проте Танін голос видає захоплення, збудження і водночас тривогу. «Ну давай, Ганнуся», – вона шепоче з притиском. «Це чудовий варіант. Тобі подобається мій Василь, мені – твій Степан. Якщо поміняємося, всім краще буде. А так живемо кожен, як кішка з собакою». Тетяна тим часом підсовує пляшку з червоним вином ближче до мене. Не дочекавшись реакції, сама наповнює 2 келихи і один простягає мені. «Скільки років ти в шлюбі?» 15, кажу, задумавшись. Ми 9. Але та сама фігня. Ну не підходимо одне одному. Не підходимо і все. Вона осушує келих в кілька ковтків. Коли виходила заміж, майже всі хлопці навколо вже були одружені. Крім Василя, звичайно, вона скривилася. Боялася, що залишуся сама. А він був такий надійний. От тільки на ділі виявилося, що загальмований просто й дерев'яний. «Ех», – вона махнула рукою. Потім скоса зиркнула на мене. «Не зважай на мої слова. Василь – чоловік хороший. Його просто треба час від часу підштовхувати. От тільки не по мені це все, розумієш?» Тетяна вскочила на ноги так різко, що я відсахнулася. Знову наповнила келих і осушила його. Схопила свій телефон, увімкнула YouTube. За секунду пролунала якась танцювальна мелодія, під яку вона почала плавно рухатися. «А от я така», – поглянула на мене з викликом, не зупиняючись. «Мені як любити, то всім серцем. Якщо кохатися, то до ранку. Я життя люблю. Танцювати, співати, їздити кудись, досягати, їсти смачно». Уважно дивлюся на неї. Завжди трохи їй заздрила. 4 чи 5 розмір грудей, пишні стегна, тонка талія, біляве волосся. Не раз ловила свого Степана на тому, як він нишком облизується на неї. Яскраво одягнена, навіть провокативно, я б сказала, і дотепна, швидка на язик. Тетяна була помітною в будь-якій компанії. Вона викликала захват і навіть обожнювання. Ми ж з Василем сиділи, як 2 сірі миші, переглядалися з розумінням і удавали, що не помічаємо флірту й загравань, які останнім часом посилилися між Степаном і Тетяною. Зараз, дивлячись на цю жінку-метелика, жінку-свято і згадуючи її пропозицію, стало якось дуже гірко на душі. А він, я прокашлююся, Степан згодний на такий обмін? А вже ж, він сам це і запропонував. Це фактично не зрада і не обман чиєїсь довіри, а покращена версія того життя, яке було в кожного. Я переїду сюди, до Степана, вона обвела рукою кухню, а ти до мого Василя. І ніхто не буде ображеним, бо в кожного залишиться сім'я і партнер, який підходить. Від абсурдності ситуації мені здається, що я втратила здоровий глузд. Вирішую наслідувати приклад Тетяни і осушую кілька келихів. Від чого значно легшає. Тиск у скронях зменшується, настрій покращується, стає смішно. Розкажи кому, не повірять. А от ти скажи, змушую свій розслаблений язик працювати, щоб правильно вимовляти слова. Ти справді думаєш, що мій чоловік зробить тебе щасливою? Нащо він тобі взагалі? І все це. Я обводжу рукою кухню без ремонту, але маю на увазі значно більше. Наше життя. Відколи ми одружилися, Степан постійно відкривав бізнеси. Біда в тім, що всі вони провалювалися і вганяли нашу сім'ю у борги. Спочатку я дивилася на його спроби з захватом. Мені подобався в ньому внутрішній запал, енергія, бажання щось створювати. Мій чоловік прочитав кілька історій успішних людей, які почали бізнес з нуля. Наприклад,
про Ворена Баффета, який у 6 років продавав жувальні гумки, а в 13 розносив газети у районі, та потім здобув статки у понад 120 мільярдів доларів. Це було, мабуть, чи не єдине, що Степан прочитав за все своє життя. Але цього вистачило, щоб надихнути його на відкриття кіоску з доступним крафтовим пивом. Ідея була чудовою. До нього відразу пішли покупці, бо ж любителів пива, як виявилося, у районі вистачало, як і охочих заснувати подібний бізнес. Та дуже скоро до Степана завітали серйозні люди, які примусово купили в нього кіоск майже за ту саму суму, яку він вклав у бізнес. Вони заборонили чоловікові відкривати щось подібне і заважати їм займатися цією справою. Так, наш бізнес закрився, а пивних кіосків цієї марки вже працює з десяток у місті. Далі були спроби торгувати одягом, технікою і навіть дерев'яними дошками. Всі закінчилися провалом. Однак в очах оточення він був успішним бізнесменом, розумним, гострим на язик, дотепним, гарним. Я ж влаштувалася консультантом у магазин з брендовими парфумами та косметикою і підробляла, варячи вдома крафтовий шоколад на продаж. За ці гроші й жили. Тож зараз я дивлюся на Тетяну і не розумію, навіщо їй мій чоловік. Ти не знайдеш тут великих статків. Він не суперуспішний бізнесмен чи добрий хазяїн. Яку вигоду ти отримаєш? А це вже від жінки залежить. Тетяна перестала крутити стегнами і поглянула на мене. З його хваткою і моєю жіночою мудрістю ми скоро станемо мільйонерами. Ти вибач, в її очах з'явилася жалість, але він мені більше підходить, ніж тобі. Усміхаюся, хоча хочеться плакати. Згадую, скільки відкладених грошей з 2 робіт віддала йому на його ідеї для бізнесу. Конвертую подумки все це в некуплену красиву спідню білизну, одяг, парфуми, ремонт у квартирі, поїздки за кордон чи навіть машину. Стає гірко. Ти так зневажаєш свого чоловіка, що можеш отак просто подарувати його іншій? Тетяна знизує плечима і нічого не відповідає. Ну що ж, мені пече у грудях, хай буде так. Дивися, щоб не пожалкувала. Тетяна усміхається. Тоді завтра вранці чекаємо тебе з Василем у нас вдома. Чи то вже, мабуть, правильніше сказати, у вас вдома. Вона хапає пляшку з залишками недопитого вина і прямує на вихід з квартири. Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 2. Цієї ночі Степан не прийшов. Мабуть, йому було соромно дивитися мені в очі. А може, я занадто драматизую, і ніяких почуттів провини, чи то, не дай Боже, сорому в нього не було. І він чудово провів ніч з Тетяною. Хоч вона й переконувала мене, що між ними досі нічого не було, і до фізичного контакту вони перейдуть не раніше, ніж ми поміняємося чоловіками, я їй не вірю. Вранці я зібрала свої речі у 2 валізи, поснідала сирниками та кавою і попрямувала сходами вниз, бо ж ліфт був вже кимось зайнятий. Поки спускалася, почула, як внизу грюкнули дверима, і назустріч мені хтось підіймався. Неважко було здогадатися, що це Тетяна. Коли ми нарешті зустрілися на 2-му поверсі і зупинилися одна навпроти одної, Тетяна усміхнулася мені, неначе найкраща подруга, кивнула і попрямувала до квартири, яку я багато років вважала своїм домом. Мені кольнуло всередині, і я відчула порожнечу, неначе від втрати чогось важливого, значущого. Я поглянула їй услід, зітхнула і пішла далі. За хвилину вже стою перед металевими дверми, за якими має бути Василь і нове життя. Навіщо мені цей експеримент? І чому просто не розійтися та не поїхати звідси? Я не знаю. Що і кому я хочу довести – також. Роблю кілька глибоких вдихів і видихів та натискаю на дзвінок. Двері відчиняються відразу, неначе за ними чекали на мене.
На порозі стоїть розпатланий, до поясу голий Василь, у розтягнутих спортивках та з сумними очима. Кілька секунд мовчки дивиться на мене. Потім посувається вбік, пропускаючи всередину. Допомагає занести валізи, поки я озираюся. Я бувала тут багато разів з чоловіком, чи вже тепер колишнім чоловіком, не знаю, як правильно його назвати. Упродовж останніх 5 років ми дружили сім'ями, ходили одне до одного в гості, відмічали разом свята, та ніколи раніше я не розглядала їхню квартиру як власне житло. «Я звільнив для тебе місце у шафі», – каже Василь ніяково і йде до кімнати. Прямую за ним. «Ось, можеш розкладати свої речі тут, а мені на роботу вже час». Він йде до іншої кімнати перевдягатися, а я починаю викладати речі з валіз. Перекладаю свої ковтинки і заливаюся сльозами. «Ми не мусимо цього робити», – лунає позаду. Озираюся і бачу Василя в чорному костюмі і білій сорочці. Він має солідний і, я б навіть сказала, привабливий вигляд. «Це така уніформа у боса», – каже, помітивши мій погляд. «Він постійно їздить на зустрічі з дуже поважними людьми. Ти б знала до кого», – закочує очі під лоба. «Я навіть відомих політиків там бачив. Тож ти розумієш, його водій не може бути одягнений у джинси й футболку». «Розумію», – зітхаю, витираю сльози зі щік. «Ганю, я серйозно, це ж нонсенс. Я сам здивувався, що ти погодилася, і лише тому промовчав. Ми не повинні жити разом. Наші кохані нас зрадили, але ми не маємо створювати нову сім'ю. Це наче танці на кістках наших померлих шлюбів». Як не дивно, мені від його слів легше. Це дійсно маячня, і, видимо, я від болю погодилася. «Можна, я поживу у тебе кілька днів, може тиждень, поки знайду собі квартиру». «А вже ж», – він усміхається. «Почувайся, як удома, ключі біля дзеркала». Василь виходить за двері, я сідаю у крісло. Кілька секунд дивлюся у вікно. Потім встаю і розкладаю ті речі, які ще залишилися у валізах. Ховаю самі валізи і вирішую поприбирати. Я поняття не маю, де у Тетяни що лежить, але не збираюся здаватися. Нарешті знаходжу пилосмок. Наступні 2 години прибираю підлогу й мию. Так завжди було. Коли у мізках безлад, треба навести порядки в домі. Я тоді відразу заспокоююся, і все стає на свої місця. А ще, може, просто хочу відмити її запах і сліди присутності, що доволі тяжко зробити, бо вона тут всюди. На окремій поличці стоять її парфуми. У нас в магазині такі коштують від 9 тисяч гривень. І вона ще жалілася на Василя. Та мій Степан за 15 років спільного життя ні разу не подарував мені чи не дав грошей на такі дорогі парфуми. Підсовую відро для сміття і згрібаю туди все рукою. Подивимося, що Степан тобі подарує. Знаходжу окрему косметичку з залишками декоративної косметики, гребінець, все до сміття. Креми з холодильника, маски для обличчя, патчі, туди ж. Несподівано для себе помічаю, що мій настрій покращується, і я навіть починаю усміхатися. Шалики з шафи, білизна, це стерво ще й труси мені свої залишило. Обережно беру 2 пальцями. Червоне мережево, бренд Victoria's Secret, модель танга. А непогано живе вихователька в дитячому садочку. Дуже скоро Тетяна зрозуміє, що зі Степаном вона зможе собі дозволити максимум труси на базарі за 40 гривень. Коли чистка приміщення повністю зроблена і біля дверей на мене чекають кілька пакетів зі сміттям, переміщуюся на кухню. Холодильник забитий ковбасами, сирами, овочами та фруктами. На плиті каструля з супом, який відразу йде в унітаз. Знаходжу на балконі мішок з картоплею, дістаю з холодильника яйця, моркву, цибулю, щавель, кріп та петрушку і починаю готувати. Все краще, ніж просто сидіти і переживати. Коли ж по квартирі розходиться аромат свіжозвареного зеленого борщу, я вимикаю конфорку і накриваю каструлю кришкою. Потім збираюся і виходжу з квартири, щоб винести сміття. Це остання справа по дому, яку я збиралася сьогодні робити. Тож в запасі ще маю вільний час і можливість порозмірковувати. В
Вчора під впливом алкоголю і шоку від почутого не думалося. Але зараз таке відчуття, що мені нарешті провітрили мізки, і я починаю чітко все бачити. 15 років я не просто була зі Степаном, а жила заради та для нього. Я не могла піти вчитися чи відкрити власну справу, бо мої бажання не були важливими, лише його. Тож всі вільні гроші йшли на реалізацію його ідей. Роботу підбирала не просто де краще платитимуть, а щоб вона була ближче додому, і я могла якнайскоріше прибігти і зварити для Степана вечерю, бо ж він всі сили вкладав у спробу відкрити бізнес. Я вже хто зна скільки не була у перукаря і моїй наймолодшій сукні 5 років. Степан же там буває кожного місяця, а іноді частіше. І я йому регулярно купую нові сорочки, щоб він мав респектабельний вигляд. І от після 15 років сумісного життя він обміняв мене, неначе стару зношену річ, на кращу і молодшу версію, навіть не задумавшись. А я просто розлучуся з ним і з'їм це, мовчки зберу уламки свого життя і піду далі, неначе зі мною так можна? Мене накриває злість. Гнів застряє клубком у горлі, і тілом прокочується хвиля. Не бувати цьому. Ти, мій любий, побачиш, що втратив, і пожалкуєш про свій вибір. А я буду щасливо жити далі, поки ти мучитимешся. Повертаюся до квартири, а за кілька хвилин вхідні двері відчиняються, і всередину заходить Василь. Він втомлено потирає очі, повільно роззувається і принюхується. «Їсти будеш?» – виходжу до нього в коридор. «Буду», – киває. «Я дуже голодний. Сьогодні з босом цілий день на зустрічі їздили, то і поїсти не було часу». Я насипаю йому борщ, поки він миє руки. В голові миттєво виникає план. «Маю до тебе пропозицію», – кажу, коли він сідає навпроти мене і починає їсти. «Яку?» – питає насторожено. «Ти ж також для Тетяни багато робив». Купував дорогі речі, відмовляв собі багато в чому, завжди йшов на поступки, довіряв, тут роблю наголос, врешті-решт. А вона тебе використала і кинула за кілька днів. Василь хмуриться, йому не дуже подобаються мої слова. Мене це не хвилює. Головне – ефект, який вони на нього справляють. Я пропоную зіграти роль, вдати щасливий союз, покарати зрадників. Хай вони дивляться, як ми живемо наше найкраще життя і лікті собі кусають. Покажемо їм щасливу пару, скажемо, що дійсно закохалися одне в одного, аж поки одного дня вони не попросяться назад. «Я не планував їй мститися», – каже у відповідь. «Я бажаю їй добра. Навіть тепер, коли твій друг сьогодні спатиме ще з твоєю законною дружиною в одному ліжку». Василь багровіє, довго дивиться у вікно, і я починаю розуміти, чому для Тетяни він виявився аж занадто повільним та поміркованим. Авантюризм і легкість на підйом – це не про нього. Нетерпляче стискаю кулаки, відчуваю, як нігті боляче упиваються у шкіру. «Добре», – нарешті відповідає, – «я згоден. Але що далі?» Коли вони попросяться назад, він коротко киває. Тоді кожен ладен влаштовувати своє життя, як забажає. Я, наприклад, планую розлучитися, забрати гроші за свої півквартири і почати життя з нуля десь в іншому місці. Ти, якщо хочеш, можеш врешті пробачити Тетяні і почати з нею все заново. А він задумується. І я лише можу сподіватися, що Василь не зробить такої помилки, бо хто зрадив раз, зрадить і вдруге. Розділ 3. Кілька секунд ми дивимося мовчки одне на одного, як у двері дзвонять. Від несподіванки підскакую на місці. Я йду відкривати, а Василь залишається на кухні. Коли відчиняю двері, на порозі бачу усміхнену Тетяну. «Ганнусю», – каже мені своїм солодким голосом, – «я на хвилинку». Вона прослизає повз мене і йде на кухню. «А ти вечеряєш?» – заглядає в тарілку до Василя. «Що це?» «Зелений борщ мені Ганна приготувала». «А де суп?» «Скис», – кажу і протискуюся повстанню на кухню. Сідаю біля Василя. Такий недобрий був, я вирішила, що скис. Тож довелося нову страву готувати. Тетяна почервоніла.
«А ти чого прийшла?» – здивувався Василь. «Хіба тобі не треба до нового чоловіка?» «Я забула деякі речі вранці». Сусідка почала нервово перебирати і потирати пальці. «Хочу забрати». «Ну, так їх вже немає», – кажу, коли вона йде до кімнати. «Я подумала, що то сміття, і все викинула». «Ти викинула труси від Victoria's Secret?» – не повірила Таня. «Та я ж то звідки знаю, яка там фірма?» – знизую плечима. «Мені Степан таких не купував». Кілька секунд вона дивиться на мене, розкривши рота. Так само мовчки йде з квартири. Ми перезираємося з Василем. Багато різних емоцій відчуваю водночас. Тріумф, зловтіха, гіркота, образа, радість. По його виразу обличчя бачу, що він також. Нам стає ніяково. Василь йде до кімнати, вмикає телевізор. Я прислухаюся. Потім сама сідаю їсти. Уважно розглядаю вміст своєї тарілки. Дивлюся на стіни і стелю. Кожен сантиметр цієї площі тримає в собі залишки історії. Слова, можливо, сцени кохання, сварки, зміни настрою, сумніви, думки, рішення. А зараз це стало непотрібним і неважливим багажем для однієї людини і, можливо, залишилося цілим світом для іншої. Нічого не буває назавжди. Ми всюди гості та тимчасові пасажири. От тільки станцію, на якій треба буде пересісти на інший поїзд чи взагалі вийти, який час, ніхто не знає. Мию посуд. Вчора мила свої тарілки, а от тепер чужі. Хоча ми нічим не володіємо на цій землі, і ці чужі тепер мої. Проходжу коридором. Василь спить на дивані, навіть не перевдягнувся. Втомився з роботи та ще ж, мабуть, переживає через Таню. Беру плед, який лежить на кріслі, вкриваю його. Ніколи не дивилася на нього як на чоловіка, але, здається, він досить привабливий, високий, мужніший, ніж Степан. Нагадує дикого ведмедя в лісі. Спокійного, неповороткого, але сильного і, можливо, навіть шаленого, якщо довести. Йду у спальню. Перестеляю постіль. Треба завтра ж купити нову, а це все викинути. Скручуюся під ковдрою калачиком. Перевертаюся на спину. Дивлюся на стелю. Там, 3 поверхами вище, можливо, мій чоловік зараз кохається з колишньою подругою. Накриваю обличчя подушкою. Іноді доля підкидує такі ситуації, що і в фільмах не побачиш. Прокидаюся вранці від набридливого тріщання будильника. Перша думка – про Степана, для якого треба швидко приготувати здоровий сніданок через виразку шлунку. Потім згадую, що в нього тепер інша дружина. Зусиллям волі змушую себе встати з ліжка. Плентаюся до ванної кімнати з майже заплющеними очима. «Каву будеш?» – лунає збоку, і я підскакую від несподіванки. Перелякано дивлюся на Василя. Він вже зібраний, одягнений у чорні штани та білу сорочку, з засуканими рукавами і чашкою в руці. «А ти чого так рано?» «Сьогодні з босом їдемо на зустріч до Миколаєва. Повернуся пізно, тож на обід і на вечерю не чекай». Я киваю, бо й не збиралася на нього чекати, і біжу до ванної кімнати. Коли виходжу з душу, Василя вже немає, а на столі в кухні стоїть чашка ароматної кави. Усміхаюся. Степан ніколи не робив для мене каву. Збираюся на роботу. Коли через годину виходжу з під'їзду, зустрічаю там Степана і Тетяну, які стоять біля машини і обіймаються. «Ганю!» – гукає до мене Степан, як ні в чому не бувало. «Сідай, підвезу до роботи. Я маршруткою якось доїду». «Та чого ти? Ми ж не чужі люди». Від цих слів мене сіпає. «Ні, дякую. Все-таки краще маршруткою». Застібаю куртку і вже збираюся йти, як чую Танін голос. «Ганю, давай днями зустрінемося з сім'ями. Як раніше». Я озираюся. Дивлюся на її усміхнене обличчя. Ковтинку, розстібнуту зверху на 1 гудзик більше, ніж треба, коротку спідницю. А вже ж, я скажу Василю і зберемося. Розвертаюся і біжу на роботу, поки ще не запізнилася. Упродовж дня працюю так, ніби заведена. Кожну хвилину намагаюся щось робити, щоб не думати про своє життя і нічого не аналізувати. Тож о 6:00 вирішую затриматися на годинку і попрацювати додатково. Все одно мене там ніхто не чекає. Коли вже майже немає покупців у торговому центрі і інші магазини закриті, дивлюся на годинник. 8:00 вечора. Я навіть не помітила, як минув час.
Закриваю магазин, беру сумку і виходжу з торгового центру. На вулиці вже темно, але людей багато. Повільно йду вулицею. Я завжди кудись бігла, поспішала, відкладала на потім. А жити коли? Коли востаннє отак просто гуляла, навіть пригадати не можу. Зараз на вулиці осінь. Тепла, затишна, різнобарвна. Я її майже пропустила. З подругами вже кілька років не зустрічалася. Не пам'ятаю, коли востаннє була в кіно, так за роздумами, і не помічаю, як доходжу до свого будинку. Біля під'їзду стоїть баба Марія і щось шукає в себе в кишенях. Побачивши мене, вона сплескує руками і вигукує: «Ганю, доцю, як добре, що ти тут. Не можу ніяк знайти того магніта. Понавигадували технологій. Ледь не лишилася ночувати на вулиці». Я усміхаюся. Не перебільшуйте. Хтось би все одно відкрив. Ми заходимо в під'їзд. Я допомагаю їй підійнятися сходами і підійти до ліфта. «А ти що, додому не йдеш?» – каже бабуся, коли збираюся пройти до квартири. Тут я згадую, що ніхто не знає про наш обмін чоловіками. І дай Боже, щоб не дізналися. Ніяково усміхаюся і повертаюся назад до ліфта. Ми заходимо всередину. Я натискаю на 4-й поверх, бо саме там маю жити. Потім виходжу і чекаю, поки закриється ліфт. Збираюся тихенько спуститися, як двері в тамбур біля мене відчиняються. На порозі стоїть Степан. Позаду нього з квартири виглядає Тетяна в короткому шовковому халатику. «А ти що тут робиш?» – питає Степан здивовано. А я якраз збирався покликати вас у гості», – каже з усмішкою. «Давай, заходь швидко. Є що святкувати. Я запускаю новий бізнес, і є всі шанси, що це буде суперприбутково». Він хапає мене за руку і затягує до квартири. Розділ 4. Я вмить опиняюся всередині. Проходжу на кухню. Сідаю на стілець. «Ну, нарешті ти зайшла до нас», – каже Тетяна, наче ми кілька місяців не бачилися. Дістає пляшку вина. «Та мені вже йти треба», – намагаюся відмовитися. «Скоро приїде Василь». «Ой, та нічого з тим Василем не станеться», – кривиться Тетяна. «Про вовка промовка». Мій телефон вібрує. На екрані висвічується номер Василя. Беру слухавку. «Любий, а я зайшла в гості до Степана з Тетяною. Може, ти підіймешся до нас?» Він відразу погоджується. Тетяна зі Степаном перезираються. Видно, їх зачепило те моє «любий». Степан тим часом наповнює келихи. Тетяна виймає з холодильника кілька тарілок з нарізками сиру та овочів. «Вона в мене молодець», – каже Степан. «Я лише 15 хвилин, як прийшов додому, а тут вже є що поїсти, і в домі прибрано, і сама красуня». Від його слів мені стає гаряче. А нічого, що вона працює неповний робочий день, і порізати сир неважко. На щастя, у двері стукають, і Степан йде відкривати. І поки Василь роззувається в коридорі, Тетяна усміхається мені і щебече, неначе найкраща подруга. «Дякую тобі за чоловіка», – нахиляється ближче. «Ми з ним прямо створені одне для одного. А секс», – закочує очі, – «він моя друга половинка». Від її слів мені перехоплює подих. Клубок підкочує аж до горла. Я вже встаю, щоб покинути цю квартиру, як ззаду за талію мене обхоплює Василь і всаджує назад на стілець, сідаючи поруч. Таня підсовує нарізку ближче до нього. «Ну, то як у вас справи?» – весело питає Степан. «Розкажіть, як життя?» Ми знічено перезираємося. «Бо в нас чудово», – продовжує. «Так буває, коли живеш життя не з тією людиною роками, а потім раптом зустрічаєш свою споріднену душу. Знаєте що?» Я вскакую на ноги, щоб забратися якнайдалі звідси. Та Василь з силою тягне мене назад і цілує. Від несподіванки я завмираю. Це вперше за останні 15 років я цілуюся з кимось, крім Степана. «Я чудово розумію, про що ти говориш», – спокійно каже Василь, коли закінчує мене цілувати. Кілька секунд всі мовчать. Василь тим часом підсуває тарілку до себе і згрібає весь сир у руку. «Дуже голодний з роботи», – пояснює. «Цілий день нічого не їв». «А Ганна ж, мабуть, і не знає ще твоїх смаків, і що тобі треба багато готувати».
Давай я ще наріжу. Ми з Ганною самі розберемося, похмуро каже Василь, доїдаючи останній шмат сиру. А Степан новий бізнес відкриває, продовжує Тетяна і бере його за руку. Ще один? Не втримуюся. Цього разу дуже успішний, задоволено відповідає Степан. Це мене Танюша надихнула. Буду продавати пральний порошок. Що? Я ледь стримую сміх. Ти впевнений, що це спрацює? А вже ж. Я скуповуватиму дешевий пральний порошок великими об'ємами. Деякі компанії викидають цілі партії, як браковані. Такий товар можна купити за копійки. Потім фасуватиму в коробки від відомих брендів порошків і продаватиму. Хіба це законно? Та у нас все незаконно, Степан махає рукою. То що ж тепер, не жити? А що ти думаєш, ті відомі бренди не наживаються на звичайних людях? Тетяна ставить руки в боки. Вони продають таке ж гівно, як і найдешевші марки. Просто в них є гроші на дизайнерів усіляких, юристів і інший персонал, який допомагає їм з гарною упаковкою і рекламою. А чого все має діставатися цим пройдисвітам? Ми нічим не гірші і також маємо право жити добре. Ти ж моя любонько, каже Степан і цілує її у ніс. Мене вже нудить від цих двох, тож я повертаюся до Василя і пропоную піти додому. Так, звісно, він відразу погоджується, хоча й продовжує дивитися з болем в очах на Тетяну. Завтра рано на роботу, тож нам вже час. Ми встаємо, і я помічаю, як Тетяна нахиляється до столу так, щоб її шовковий халатик підскочив і виставляє на огляд свої пишні стегна. От стерво, думаю я, в тебе ж вже є Степан, то ти й Василя хочеш продовжувати тримати біля себе. Василь похмуро дивиться на це. Ми йдемо. Навіщо ти мене поцілував? Кажу, коли заходимо до квартири. Ти не забув, що ми не будуємо стосунки, а лише вдаємо щасливу пару. Хотів тебе підтримати, він знизує плечима, і викликати ревнощі у Тетяни. Вважаєш, тобі це вдалося? Думаю, так. Ще кілька таких ситуацій, і вона сама попроситься додому. І ти її приймеш після зради й того, що зараз відбувається? Ну, сімейне життя – це не лише про кохання, обійми та солодкий мед, а й про прощення і прийняття іншої людини такою, як вона є. Це коли даєш і другий шанс, і третій, і скільки знадобиться, бо кохаєш. Він йде до кімнати, а я залишаюся в коридорі. Мене роздирає дика злість на Василя за його безхарактерність. А ще гніваюся на Тетяну, бо вона знатна хвойдеса, зрадника Степана і, найголовніше, саму себе. За те, що потрапила в цю ситуацію. Чи збираюся я пробачати Степанові? Ні. Навіть якщо приповзе на колінах. Та це не означає, що я не сумую за ним і що мені не боляче. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 5. Ніби назло кожного ранку я зустрічаю у дворі Тетяну зі Степаном. Завжди усміхнені, щасливі. Щоб не бачити їх, почала виходити на роботу раніше і повертатися пізніше. Я помітила, що ти останнім часом дуже віддано працюєш. До мене підходить директорка на обіді. Це дуже цінно для нас. І я хочу підтримати твою ініціативу і мотивувати ще більше. З наступного місяця на тебе чекає підвищення. Тепер ти будеш помічником головного менеджера, тобто моїм помічником. Керуватимеш консультантами в нашому магазині. З невеликим підвищенням зарплатні, звичайно. Я шоковано дивлюся на неї. За останні кілька років скільки просила більшу зарплатню, і ні разу мені не пішли на поступки. А тут директорка сама підійшла. Радісно погоджуюся. Перший рефлекс – подзвонити Степану і поділитися новиною. Потім відразу доходить, що це неможливо. Відчуваю гіркоту у роті. Йду далі працювати. Коли ввечері виходжу з торгового центру, чую, що хтось мене гукає. Озираюся. В моєму напрямку швидко йде Василь. «А ти що тут робиш? Хіба не маєш працювати?» «Ну, ми ж повинні вдавати щасливу пару, а по факту майже не бачимося». Він подає мені руку. Я беруся за неї. Йдемо до машини.
А мені сьогодні підвищення дали. Та ти що? Тоді, може, поїдемо десь відсвяткуємо? Я думаю, що так буде найкраще, бо ні сил, ні бажання готувати чи мити посуд немає, тому погоджуюся. Ми зупиняємося біля найближчої вареничної. Мій шлунок починає голосно бурчати. Заходимо всередину, займаємо останній вільний столик, і я усвідомлюю, що це, мабуть, вперше за кілька років кудись виходжу. Заклад просто забитий людьми. І приходить ще одне усвідомлення, що далеко не всі живуть так скромно, як я. Ми замовляємо 2 порції вареників з капустою і ще 2 з сиром, а також узвар. І поки їх готують, кожен втуплюється в телефон. «Як ви познайомилися?» – нарешті кажу і відкладаю телефон на стіл. «Як не хочеш, то не відповідай. Просто цікаво». «Я прийшов забирати племінника з дитячого садочка, а там вона», – Василь усміхнувся. «Така юна, але вже приваблива і сексуальна. Вона відразу мені сподобалася. Була схожа на світловолосого янгола. Я пирхаю, бо Тетяна мені асоціюється з кимось іншим, рогатим. З того часу я на постійній основі взяв на себе обов'язок відвозити зранку і забирати ввечері малого. Аж поки не наважився покликати її на побачення. А як ти познайомилася зі Степаном? Задумуюся. 15 років шлюбу і ще до цього 2 роки зустрічань. Здається, я півжиття провела з ним. Ми познайомилися так давно, що важко і згадати, нарешті кажу. На своє 18-річчя я пішла у нічний клуб з подружками. З того часу ми разом. «Мабуть, тобі зараз важко з ним розлучатися», – каже з розумінням у погляді. «Я просто не знаю, як це – бути без нього». Від цих слів мені хочеться розплакатися, але як зроблю це, то Степан переможе. А цього я йому не подарую, тож стіплюю зуби і змушую себе посміхнутися. «А тепер про хороше», – Василь киває у бік кухні. «Здається, наші вареники несуть». Я вмить забуваю про Степана, бо нам не просто їжу принесли, а й хороший настрій. «Тобі подобається твоя робота?» – питаю в перерві між пережовуванням їжі. «Насправді так», – каже Степан з усмішкою. «Я звичайний водій, але мій бос, крім самого бізнесу, займається притулком для тварин і дитячим будинком. Він хороша людина, і мені подобається бути причетним до чогось такого, думати, що ми змінюємо світ на краще. Тому ти не хочеш шукати іншу роботу?» Він знизує плечима. «В мене хороша зарплатня, робота подобається, а амбіцій бути якимось поважним перцем, щоб про мене всі говорили, немає. Тож не бачу сенсу щось змінювати. То Тетяна хотіла бути дружиною статусного чоловіка, а мене і так все влаштовує. Ну тепер вона має бути щасливою з твоїм Степаном». Я заходжуся істеричним сміхом. Сміюся так, що люди з сусідніх столиків на нас озираються. «Степан», нарешті промовляю, «статусний? Та ти поняття не маєш, скільки бізнесів він пробував зробити, і всі до одного не пішли. Ми весь цей час живемо лише на мою зарплатню. Я не змогла закінчити ні коледж, ні університет, бо мусила працювати, поки Степан реалізовував свої мрії та шукав себе». «Ну, може, в нього просто не вийшло? Ти ж врахуй ще країну, суспільство». «А не треба винити суспільство», – я махаю пальцем перед носом Василя. «Ти чув його ідею про пральний порошок? І попередні десь такі ж були, там не в країні справа». «А в чому?» «В тому, що я була молодою і наївною». Ми мовчки доїдаємо вареники і виходимо на вулицю. Сідаємо в машину. По дорозі додому також мовчимо. Раптом Василь зупиняє авто. «Почекай 5 хвилин», – каже він і виходить. Залишаюся сама і думаю про те, що, мабуть, сказала зайвого і зіпсувала нам обом настрій. Скоро він повертається з букетом рожевих пахучих півоній, сідає в машину і простягає їх мені. Я заклякаю. «Це мені? А вже ж, ти ще когось тут бачиш? Ти дуже хороша і заслуговуєш отримувати квіти». «Дякую», – тихо промовляю і більше нічого не кажу, бо боюся розплакатися. Ми зупиняємося біля під'їзду. Виходжу з машини, тримаючи букет, посміхаюся сама собі. Цієї миті двері під'їзду відчиняються, і звідти вивалюється Степан з Тетяною.
Вони лаються. Степан намагається вхопити її за руку. «Та за кого ти себе маєш?» – вигукує Тетяна і раптом помічає мене. Замовкає. Я підходжу до під'їзду, відкриваю двері. «Привіт, Ганю! А що це за квіти?» – в її голосі читається напруга. «Це я їй подарував», – каже Василь, який вже встиг мене наздогнати. Він обіймає мене за плечі, і ми заходимо до під'їзду. Я озираюся і бачу ошелешений погляд Степана та злий Тетяни. Розділ 6. Вранці я прокидаюся не від будильника, а від світла, яке блимає мені в очі. Тягнуся до телефона, дивлюся на екран, вже майже 8. Якимось чином я не почула будильник і проспала. Зіскакую з ліжка і біжу до ванної кімнати. «Доброго ранку!» – вітаюся з Василем, який п'є каву у вітальні, і закриваю за собою двері. Швидко приймаю душ і вибігаю. «Проспала?» «Ага», – кричу вже зі спальні, натягуючи колготки. «Тебе підвести? Буду дуже вдячна». Радію, що він це запропонував, а значить, є шанс таки прибути на роботу вчасно. За 5 хвилин ми виходимо з квартири і спускаємося вниз. «Ти не снідала», – констатує Василь, коли заводить машину. «Бог з ним, пообідаю». Він лиш хитає головою. Василь виявився вправним водієм, і ми прибули на роботу не те що вчасно, а навіть трохи раніше. «Дякую. Бувай», – кажу і автоматично цілую його у щоку, потім ніяковію. Вискакую з машини, махаю на прощання. «Ганю», – він відкриває вікно в автівці, – «я заїду за тобою ввечері». Киваю і біжу всередину. Упродовж дня Василь не виходить мені з голови. Згадую вареничну і квіти. Ловлю себе на думці, що вже чекаю вечора і хочу його побачити. Вдень отримую від нього повідомлення, що він заїде о 7. Тож я фарбую губи, що роблю нечасто, поправляю зачіску і вибігаю на вулицю рівно у призначений час. Там вже стоїть машина Василя, з якої він виходить вдруге з букетом. «Це знову мені?» – ошелешено дивлюся на нього. Для красивої жінки багато квітів не буває. Я шаріюся. Відчуваю, як червонію. Мені здається, що по-дурному усміхаюся. «Пропоную проїхати до набережної і трохи погуляти», – каже, як сідаємо в машину. «А потім заїдемо за продуктами до магазину». «Гаразд», – погоджуюся. За кілька хвилин під'їжджаємо до набережної, яскраво освітленої ввечері ліхтарями. Багато людей, кілька закоханих пар, діти бігають і кричать. Погода тепла, але є легкий вітерець. Осінь як-не-як. Василь подає мені руку, і ми йдемо пішохідною доріжкою. Справа висаджені дерева, а зліва шумить річка, яка б'ється хвилями об бетон. Давно тут була? Дуже. Моя рука поступово сповзає з його ліктя, і врешті наші долоні поєднуються. Якийсь час ми гуляємо і просто розмовляємо про життя. Я розказую про своє босоноге дитинство і друзів, про подруг, з якими не бачилися вже дуже давно. «То подзвони їм», – каже Василь, – «бо життя коротке. Може, хто взагалі поїде звідси. Побачся, поки є можливість. Сходи, погуляй». Я з усмішкою дивлюся на нього. Поки була зі Степаном, весь час гарувала неначе коняка. Не було навіть часу подумати про друзів чи відпочинок. А зараз такі прості елементарні сенси життя стають на своє місце. «Ну що, ти ж, мабуть, голодна? Поїхали в супермаркет і додому». Я киваю, бо справді зголодніла. Ми їдемо до супермаркету, і наче 2 людини, які 3 дні нічого не їли, скуповуємо все на світі – овочі, фрукти, зелень. «І що ми будемо готувати?» – питаю і показую пальцем на 2 величезні пакети з їжею. Можемо пасту з томатним соусом, салатик з бринзою та оливками і по келиху червоного вина. Оце водії так добре заробляють? Я не скаржуся. «Ти то ні», – думаю про себе, поспішаючи за Василем. «А дружина твоя, чи то колишня дружина? Чорт його знає, хто вони нам тепер такі. Скаржилася, ще й дуже». Під'їжджаємо до будинку. Фіранки на 4-му поверсі поворухнулися. Від цього мені стає ніяково. Дивлюся на Василя, але він, здається, нічого не помітив. Мовчки вийшов з машини, дістав з багажника пакети з їжею, посміхнувся мені, і ми пройшли до під'їзду.
Заходимо у квартиру, і це вперше, коли я відчуваю, що повернулася додому, і що від стін не віє холодом. Біжу мити руки. Василь розкладає продукти в холодильник, ставить грітися воду на пасту. Потім приходить до мене і намагається забрати мило і виштовхнути мене з ванної кімнати. Я верещу, сміюся, ловлю себе на думці, що поводжуся не як 35-річна жінка, а як дівчинка років 20. Той вік, який я не прожила, як треба. Мені раптом захотілося оцієї романтики безтурботності, почуття першої закоханості, коли майже вся їжа смачна, а друзі веселі й дотепні, а хлопець найкращий. Від цих спогадів відчуваю, що всі ці роки несла вантаж на своїх тендітних плечах, який був мені не під силу. А я намагалася його тримати, і під цією тяжкістю зігнулася, зіщулилася, не маючи сили більше ні на що, як просто існувати і дихати. Василь раптом перестає дражнитися, дивиться на мене якусь мить. «Йди відпочинь, я сам все приготую, ляж поспи, а я розбуджу тебе». «І чого ти раптом такий добрий?» «Можливо, хочу сподобатися?» Я не аналізую його слова і не намагаюся зрозуміти, чи він сказав правду, чи це був жарт. Йду у спальню і завалююся у ліжко. Здається, я просто закрила очі і в ту ж мить відкрила. Але зараз наді мною стоїть Василь і легенько штурхає мене у плече. «Все готово?» «Ага». Я встаю на ноги і невпевненою ходою прямую на кухню. Вже в коридорі до мене долинають ароматні пахощі. Коли заходжу на кухню, завмираю. Посеред столу стоїть свічник з 3 свічками. 2 тарілки, одна навпроти одної, з пастою, политою томатним соусом. Тарілка грецького салату з зеленню. Келихи, наповнені вином. «Прошу!» Василь легенько підштовхує мене до столу. Я досі під враженням. Щаслива сідаю. Він влаштовується навпроти мене. «Хочу випити за вродливу, добру, розумну жінку, яка сидить переді мною, і за те хороше, що зароджується між нами». Усміхаюся, роблю ковток вина. Ми дивимося в очі одне одному, і я бачу, як полум'я свічок звивається в його очах. Розділ 7. Вже 3 місяці, як ми з Василем офіційно зустрічаємося. Ну, як офіційно? Офіційно я ще одружена зі Степаном, а він з Тетяною. Мабуть, коли сказала «офіційно», мала на увазі час, коли ми обоє зізналися одне одному, а головне собі, в тому, що в нас є почуття. Вранці я прокидаюся від зеленчання будильника. Василь ще спить. Цілую його у щоку і зіскакую з ліжка. Мчу до ванної кімнати. По дорозі пишу повідомлення Степану, що нам треба подати заяву на розлучення. Згадую його слова про те, що буває отак життя живеш не з тією людиною, поки одного дня не зустрічаєш свою половинку. Зараз погоджуюся з кожним словом. Швидко збираюся. У Василя сьогодні неочікуваний вихідний, тож вирішую не будити його, а доїхати маршруткою. Він тяжко працює, то хай хоч один день виспиться. Вискакую з квартири, поспішаю на роботу. Цілий день поглядаю на телефон, але відповіді від Степана немає, хоча моє повідомлення прочитане. А я так хотіла сказати сьогодні Василю, що подала на розлучення. Під кінець робочого дня знову дивлюся на екран телефону, все без змін. Дивно, що і від Василя немає нічого. Зазвичай вже о 5:00 він мені телефонує, пропонує забрати з роботи або питає, що купити. Йду з роботи трохи раніше, бо в єдиний вихідний Василя хочеться більше часу з ним провести. Коли підходжу до під'їзду, звідти виходить баба Марія. Вона зиркає на мене зі злістю і хитає головою. «Розлучниця!» – тихо говорить і йде далі. Я нічого не розумію. В мене ж були такі з нею хороші стосунки раніше. Заходжу в під'їзд. Чомусь відчуваю тривогу. Коли відкриваю двері до квартири, мені не хочеться туди йти, але я відганяю сумніви. Вже в коридорі раптом усвідомлюю, що не так. В повітрі відчувається запах Тетяниних парфумів. Заглядаю на кухню. Там сидить заплакана Тетяна і навпроти неї Василь. А що тут відбувається?
Ганю, Василь повертається до мене. Таня каже, що Степану висунули підозру у шахрайстві за статтею 229, за те, що він продавав свій пральний порошок, використовуючи упаковки відомих брендів, і накладуть великі штрафи. Можливо, навіть посадять, каже Таня і починає плакати. Я притуляюся спиною до стіни. Ой, Степане, Степане, кажу тихо, догрався ти з тими бізнесами і темками, як ти їх називаєш, втомлено зітхаю. Чомусь не відчуваю жалощів ні до нього, ні до Тетяни. Це те, про що я говорила їй на початку, а вона мене слухати не хотіла. Зі Степаном завжди так було, і буде, кажу вже голосніше. Тож ти маєш прийняти це. А я не хочу приймати. В якому сенсі? Це твій чоловік, не мій, каже мені зі злістю. Мій ось переді мною, і я збираюся повернутися додому. Ти ж сама цю кашу заварила, закрутила роман з моїм чоловіком, а тепер задню даєш. Тобі тут все одно життя не буде, відповідає Тетяна. Я вже розповіла бабі Марії, що це ти змусила помінятися нас чоловіками, і спиш тут з моїм. Вона вважає тебе розлучницею, а через кілька днів весь двір тебе ненавидітиме. Від її слів я ціпенію. Це стерво знищило мою сім'ю, але цього їй виявилося мало. Вона вирішила й життя мені зруйнувати. «Ти приймеш мене?» – вона повернула своє заплакане обличчя до Василя. «Ми 9 років прожили разом. Кожен може помилитися. Але кохання на те й кохання, щоб пробачити і любити, не дивлячись ні на що. Я завмираю і дивлюся на Василя. Він не говорить нічого. Просто мовчить. Для мене це гучніше і красномовніше за будь-яку відповідь. Йду до спальні. Дістаю свої старі 2 валізи. Згрібаю туди з шафи весь мій одяг і виходжу з квартири, не озираючись. Вже на вулиці глибоко вдихаю. Дістаю телефон і набираю подругу Катю, з якою не бачилася 2 роки. «Привіт, можна я до тебе приїду? Мені просто нікуди піти». Відразу кажу, як вона бере слухавку. Після її згоди викликаю таксі і, востаннє поглянувши у вікно на будинок, їду звідти. Пройшло 2 місяці. «Може, візьмеш сьогодні вихідний?» – питає зі співчуттям в голосі директорка. «Ні, я заберу свідоцтво про розлучення і відразу приїду. Там має бути швидко». Вона киває, не сперечається зі мною, а я виходжу з торгового центра. Біля Рацу на мене вже чекає Степан. «Не передумала?» – питає з усмішкою. «Ні в якому разі». «Ну, тоді пішли». Він відчиняє переді мною двері, і ми заходимо всередину. Все закінчилося раніше, ніж я очікувала. І коли за кілька хвилин я вже стояла зі свідоцтвом на вулиці, раптом відчула неймовірне полегшення. Ніби нарешті закінчилася тяжка епоха в моєму житті, і тепер я можу все почати спочатку. «Коли гроші за квартиру прийдуть?» «Сьогодні перерахую твою половину», – каже Степан. «Добре тобі, а мені свою треба буде за штрафи віддати». «Це не мої проблеми», – знизую плечима і збираюся йти. «А Василь з Тетяною теж розлучаються», – кидає мені навздогін Степан. «І квартиру продають». Я здивовано дивлюся на нього. «А що, він тобі не сказав?» – каже Степан з насмішкою. «Видно, ви обидві йому не підходите. Буде шукати якусь нову, молодшу, ще не використану». Я розвертаюся і раніше, ніж встигаю подумати, даю йому смачного ляпаса. «Ти здуріла?» – він ошелешено дивиться на мене. «За словами слідкуй». Я йду, сама дивуючись своїй сміливості. Упродовж дня віддано працюю. Сподіваюся, що найближчим часом мені знову підвищать зарплатню. В будь-якому випадку директорка мною дуже задоволена, тож є всі підстави сподіватися на краще. Мій телефон вібрує, і я бачу чималий переказ мені на карту. Полегшено зітхаю. Від пройдисвіта Степана всього можна очікувати, тож мені набагато спокійніше і легше, коли гроші на моєму рахунку. З завтрашнього дня почну шукати варіанти оренди квартири та подивлюся можливості купівлі однокімнатної в кредит. А ввечері я закриваю магазин і виходжу на вулицю. Глибоко вдихаю ще морозне, але вже весняне повітря. Повертаю голову і бачу Василя, який стоїть біля машини з букетом півоній. Побачивши мене, він поспішає назустріч і простягає мені квіти.
В тебе не вийшло вдруге з Тетяною, і ти вирішив до мене повернутися? Питаю зі злістю. Я не пробував з нею вдруге, заперечує. Коли ти пішла, я відразу вибіг за тобою, але тебе вже не було. Потім ти не брала слухавки. А після я хотів поговорити з тобою ще раз, але вже бувши розлученим. То ти розлучився 3 дні тому. А я сьогодні. Я раптом згадую бабу Марію і починаю істерично сміятися. Ти чого? Він підозріливо дивиться на мене. Там в будинку досі вважають нас свінгерами, а мене розлучницею. Василь знизує плечима. Я продав квартиру, тож тепер наша історія назавжди залишиться легендою для баби Марії та всіх жителів будинку. І де тепер ти житимеш? Думаю, ми з моєю коханою дівчиною знайдемо собі якийсь гарний варіант і купимо нове житло. Та почнемо все спочатку. Він простягає мені руку. Ну що, у Вареничну, а потім гуляти набережною? Чому би ні? Я беру його за руку. Так, а кохана дівчина це хто? Здогадайся. Це ж я? Кажи, бо ні в яку Вареничну не підемо. А хто ж іще? Він сміється. Давай цей день вважати офіційною датою початку нових стосунків, каже, коли сідаємо в машину. І нового життя, тихо шепочу. Він киває і заводить двигун. Потім бере мою руку і стискає у своїй долоні. Я намагаюся запам'ятати його очі, губи, шкіру обличчя, погоду за вікном. Бо це початок нової епохи у моєму житті.